Даніелю поставили діагноз аутизм в ранньому віці. Відтоді його рідні шукають будь-яку можливість призвичаїти його до соціуму. Власне, для нашої родини волонтерство має дуже велике значення, тому що якраз Данилко на порозі свого 18-річчя знаходиться. І дуже зараз важливий момент у тому плані, що йому треба якось, момент сепарації, йому треба відірватися від родини. Так, хочемо ми того чи ні, але ми не можемо прожити 500 років, і ми зрозуміємо, що наша дитина повинна бути самостійною. А волонтерство – це саме той проміжний етап між тим, як він буде сам функціонувати у світі, між тим, як я його веду за руку. Соня – волонтер. Стала для Дані справжнім другом. Познайомились вони на навчальних тренінгах, які організовує громадська організація «Діалог». У проєкті «Право на повноцінне життя особливих дітей Миколаївщини та їх родин». Волонтер не може просто так прийти. Волонтер – це повинен бути підготовлений юнак чи дівчина, знати особливості дитини, з якими він буде працювати, знати, що можна чекати від цієї дитини, бо реакція може бути різна. І взагалі, ви задавали мені цікаве питання, чи можна навчити бути волонтером. Навчити неможливо, а навчитись – це можливо. В процесі навчання волонтери спілкуються з родинами, в яких виховуються діти з психічними відхиленнями, знаходять творчі підходи до таких дітей. Тренер моделює ситуації, а волонтери озвучують свої дії та реакцію на запропоновані обставини, формують в собі якості, якими повинен володіти волонтер. Страшно, щоб він нічого не боявся і не переживав, щоб був дуже добрий. Переживательний. Бачити, як вони бачать світ. Їх ти розумієш, чуєш, і потім намагаєшся зробити такий же образ, як вони. І повністю ходиш цю роботу. Це досить цікаво. Це не тільки для них приємно, що з ними проводять час і показують, які вони. Волонтерство – справа добровільна. Можна найняти кваліфіковану няню, можна найняти психолога, можна винайняти логопеда, але друга не можна купити. Це те, що дійсно потрібно кожній дитині і те, що не купиш ні за які гроші. Підготовка волонтерів для роботи з особливими дітьми – необхідна умова розвитку свідомого і толерантного суспільства. Тренінг об'єднав небайдужих людей, які планують пов'язати своє життя з волонтерською справою.